вистачить усім, запевняють організатори Олімпіади в Сочі. Тамтешні синоптики прогнозують у лютому на період ігор справжній сніжний циклон. Тож опадів може бути навіть забагато. На гірськолижних трасах Красної Поляни вже випало більше 2 метрів натурального снігу. Крім того, працюють 400 сніжних гармат. Нині сніг вкочують, утворюючи так звану подушку. Також росіяни ще з минулої зими законсервували у горах понад 450 тисяч кубометрів снігу. Цього мало б вистачити для олімпійських трас, навіть якщо сніг взагалі не випав. Така заготівля коштувала майже 7,5 мільйонів доларів. Однак, судячи з усього, ці гроші так і лежатимуть в горах. Втім, ці марні витрати – лише крапля в морі в порівнянні з загальною вартістю зведення всієї інфраструктури до Олімпіади 2014 року – 37,5 мільярдів євро, що вже і так зробило ігри в Сочі унікальними за своєю дорожнечою.